функціонал той, що і був у поліції, але дуже багато додалось завдань, які вже є такими, скажімо так, бойовими задачами. Це евакуація громадян і вивід громадян з тих сіл і міст, які зараз потрапляють під удари, їх евакуація, їх рятунок. Дуже багато груп працюють, які витаскують вже поранених громадян. Крім того, поліція продовжує стояти на блокпостах, виконувати бойові задачі, тому що більшість блокпостів вже стали на тій лінії, яка вже є першою лінією, і тому поліція повністю відпрацьовує ті задачі, які отримує від СУВА. Загалом моральний стан нормальний, вони свою батьківщину захищають, тобто батальйони, які в нас, ті вони стояли тут, і вони зараз продовжують стояти, виконувати свої бойові завдання і діяти згідно вказівок керівництва. Звісно, то коли отримуємо інформацію про те, що заход є диверсійної групи, то спільно із гвардійцями, із десантниками проводиться відпрацювання тих населених пунктів, які знаходяться за спиною наших збройних сил, і підчищаємо ці місця, тому що якщо цього не робити, можуть бути проблеми у наших сил збройних, які стоять в першій лінії. Найскладніше, напевне, витягати цивільних і військових, які поранені, і виводити звідти людей. Морально важко хлопцям, а так, в принципі, нормально. Тут в одній бумі працюють і ЗСУ, і поліція, і всі, і люди бачать, що їх захищають, намагаються допомогти, тому якби і були відносини більш-менш нормальні, а зараз люди сподіваються, тому що і харч доставляється, і люди, і діти евакуюються. Є надія і на поліцію, і на збройні сили, в першу чергу. Головне побажання для Збройних сил і для поліцейських – це, в першу чергу, наша перемога. І друге найголовніше побажання – щоб всі залишились живими і повернулись до своїх родин, до своїх дітей. Ми своє вітання ворогу передамо, коли зустрінемося.
Полковник поліції Лісогор. На даний момент начальник управління спецоперації поліції. Що можете сказати зараз про основні задачі поліції, про те, як вдається її виконувати, зокрема, дотримання громадського порядку? Ну, теперішній час